16 годин безперервно сніжило у Вінниці в неділю. Комунальники стали до роботи по обіді. У міськраді кажуть, до такої погоди були готові. Заздалегідь налагодили техніку, заготовили понад 9 тонн солі і 3 тонни піску. В першу чергу посипали підйоми і спуски у місті. Загалом було очищено 2 мільйони метрів квадратних тротуарів і доріг. На даний час продовжуються роботи. Тобто акцент ми ставимо на тротуари зараз, очищаємо тротуари. Також зачищаємо далі перекрестки, дороги. Очікується пониження температури до 10 градусів, тому ми не зупиняємося. У понеділок громадський транспорт вийшов на маршрути вчасно. Роботу снігопробиральних машин у міськраді перевіряють за допомогою GPS-навігації. На спеціальній карті бачать, як рухаються машини по маршруту. Посипальна техніка, вона у нас є, там, 6 глобусів, які вона універсальна. Тобто з обвалами і посипальна техніка. Також там трактора, тракторна техніка, яка виходить, такі малі тракторці, які виходять на тротуари. Прибудинкові території почали прибирати в неділю під вечір. По Вінниці за лопати і мітли взялися більше 6 сотень двірників. Близько 6 години, начало 7, виїхали транспортні техніка на прибудинкові території щодо очищення проїздів. В 21 кількості техніки. Також були вчора організовані роботи по потребі посипки тротуарів протилежними засобами. І сьогодні з 4 години ранку виїхала та ж сама кількість техніки. Зібраний сніг вивозитимуть до очисних споруд на Сабарові. З калюжами справитися важко, та у профільних департаментах кажуть, перед зимою очистили ливневі каналізації. Вінничани, з якими ми поговорили, загалом прибирання оцінюють 50 на 50. На київській, так, дуже задоволені. Вчора ввечері випав сніг, пробрали зразу, через час вже була техніка. На Пісарєво. В принципі, там пройшов цей трактор між будинками. По місту не дуже, бо біля дому вийшла нормально, а потім вийшла далі. Далі на тротуарах скрізь мокро і багато води. Дуже багато солі сиплять. Проживаю на вулиці Лялі Ратушної. Не зовсім прибрано. Трошки, звісно, треба постаратися. У нас ОСББ, і ми самі наймаємо, тому у нас в дворі залежить від того, як ми самі приберемо. Вночі очікується зниження температури і чергові опади. Вінничан просять не загороджувати автівками проїзд у дворах та поряд з дорогами, аби не заважати роботі техніки. Юлія Бабаєва, Андрій Сулейко. Новини телеканал Вінниччина.